А тут ніби постійно чекали біди. Ще кілька днів тому біля приватного будинку на Київщині юрмилися спецпризначенці. Вони примчали визволяти заручницю. Цього ж разу поліція приїхала вже на вбивство. У селі тепер всі на вухах. На скривавлене тіло господаря натрапив його зять. Мрець був буквально сполосований лезом. Довго гадати, хто став вбивцею, не довелося. На світанку він сповідався на автозаправці. Щоправда, з просоння свідок і не одразу повірив. Олександр Храпач поспілкувався з ошелешеним чоловіком. І знаєте, таке дійсно на голову не налазить. Микола працює на єдиній у селі Нижній Дубичні автозаправці. Він ще дрімав, коли на світанку постукав гість. Він у 5:40 прийшов сюди. В окошко постукав, сказав, я чоловіка зарізав, позвонив поліцію і пішов. З просоння Микола не сприйняв ці слова всерйоз, адже ввечері бачив чоловіка в компанії своїх знайомих. Та коли через півгодини той повернувся знов, оператор зателефонував товаришу. Боря, так і так, позвони до Андрія, він узнає до Андрія, кого він там зарізав, чи що, чи це він ходить вже білкаво. Ну, хорошо. Чоловік, що налякав моторошними зізнаннями, винаймав кімнату у місцевого мешканця. Коли й до них докотилися чутки, родичі вирушили його навідати. Але щойно переступили поріг, заледеніли від жаху. На кухні лежав господар у калюжі власної крові. Головна підозра одразу впала на квартиранта. Та сідати за грати він явно не збирався. Ніби нічого не трапилося, вбивця змив своїх рук кров, зібрав речі та покинув будинок, в якому лежав зарізаний власник. Трохи побродив сільськими вулицями, зайшов на автозаправку і вже збирався їхати до своїх друзів у Київ. Дорогою нелюд, мабуть, вирішив зняти із душі тягар та зізнався першому зустрічному у моторошному злочині. Чоловік вже чимчикував за селом, коли його наздогнали поліцейські. Протягом години підозрюваний був затриманий. Про фігуранта, власне, відомо, що це житель Луганської області, який приїхав сюди на Київщину на заробітки. Зі своєю жертвою Олександр познайомився випадково. Гостинний господар одразу запросив його до себе в село і навіть погодився здати кімнату в оренду. Так минув майже місяць. Вечори чоловіки зазвичай проводили за пляшкою горілки. Випивали, закусували. Сколько мы там пили, я не помню точно по времени, но самогон крепучий, 60 градусов. Алкоголь добряче вдарив голову обом. Тон розмови кардинально змінився. І затриманий душогуб переконує, це господар напав на нього першим. Слово за слово, за і як понес він мене, блин. Ну, він мене почав тушити. Сначала опять пили, закусывали, и он опять на меня начал что-то там кидаться. Ну я его, я не помню точно как, но я его опять, короче, срезал. У розпал сварки Олександр схопився за ніж і щонайменше 10 разів увігнав лезо в тіло опонента. Бив куди доведеться – у шию, груди та голову. А коли той замертво впав, убивця накивав п'ятами. Сусіди кажуть, загиблий Андрій був вправним автослюсарем, та горілка звела його життя на нівець. Забрав зяття туди ж до себе, оце ж навчив його машині ремонтувати. Ну, хороший майстер по цьому ділу. Горілка ця, видно, з ума зводився з такими компаніями якимись непонятними. Треба менше пити, я таке скажу. І білка була ні одноразово, непонятно яка вони, що вони п'ють. Цікаво, що тиждень тому під будинком Андрія вже юрмився цілий загін спецпризначенців. Їх викликав сам господар. Каже, у мене заложниця Марія в хаті. Поліція приїхала, а оказується, що він ключі загубив від хати і не може влізти в хату. Ну, вони йому штраф гарний написали. Тоді горе-жартівник навіть уявити не міг, що йому судилося прожити усього кілька днів та загинути від рук чоловіка, якого щиросердно прихистив. Суд уже запроторив кривавого квартиранта за грати. Затишну оселю він проміняв на камеру у колонії років так на 15.